Сьома на годинниках. Час оглянути перші новини п'ятниці. Я Катерина Сривкова. Доброго ранку. 4 порушення режиму тиші було на сході країни минулої доби. У бік Опитного та Золотого ворог бив із заборонених мінометів, а поблизу Катеринівки стріляв із протитанкових гранатометів. Крім цього, на Луганщині ворожий безпілотник перетнув лінію зіткнення. Досі на фронті 3 доби поспіль трималася тиша. Армійці кажуть, такого не пам'ятають давно. Наш Руслан Сміщук побував на передовій і розкаже більше. Передові позиції поблизу селища Золоте, а насправді агломерації шахтарських селищ на лінії зіткнення. Це Луганщина. На посту цей 19-річний хлопчина. На фронті він нещодавно, але вже звик до місцевих суворих реалій. Ну, ожидання було те, що більше буде обстрілів, скляніни, як-то приїхав, більш-менш тихо. Перше час страшно було, а потім вже привик. Вигоря воював батько, і хлопець розповідає, що спочатку його рішення в родині не схвалили. Проте хлопець обрав армію ще в школі і був непохитним. Мама проти була, ну потім смирилася. Батя, ну, сказав, це мой вибір. Наразі тут Тихова, який розповідає, що супротивник змінює свої загони, тож не хоче дратувати українських армійців. Зараз є ротація. І вони хочуть спокійно уйти, вони по нас не стріляють, нас не це, ну, а коли поміняється, то вже хто його знає. Тож, доки вороги не стріляють, треба користуватися мирною миттю. Нам, щоб було удобно ходити, тому що коли було, то зараз ти йдеш, поскользнувся, все, травма, може бути навіть хребта. А травма хребта – це вже мінус бойова одиниця. А ще можна просто насолодитися спокоєм, адже таке тут трапляється рідко. Чи навіть приділити увагу місцевим чотирилапим, головній відраді на передовій. За даними штабу операції Об'єднаних сил, останні 2 доби минули взагалі без ворожих обстрілів. Такого на фронті не було вже давно. З Луганської області Руслан Сміщук, Вадим Ревун та Олег Зубов. Новини. Телеканал «Інтер». Міністерство оборони України не коментуватиме неофіційні повідомлення про надання Україні допомоги у вигляді озброєнь. Таке заявив очільник відомства Олексій Резніков. Він каже, що в інформаційному полі на цю тему є чимало спекуляцій, а їх використовує Росія та їхні агенти впливу, аби блокувати таку військову підтримку. При цьому міністр визнав, що обсяги допомоги нині дійсно безпрецедентні. Нагадаю, днями до України надійшла зброя від Великої Британії. У численних ЗМІ також з'явилися повідомлення про можливе отримання нової партії від країн Балтії та Чехії. Будь-яке вторгнення, включно з гібридним та кібератаками, Захід розцінить як агресію Росії проти України. Таке заявив президент США Джо Байден. Він нагадав, що Кремль вже використовував зелених чоловічків у Криму, які насправді були кадровими російськими військовими без розпізнавальних знаків Збройних сил РФ, а також безпосередньо діє на Донбасі. Відповідь Заходу буде суворою. Я був абсолютно чітким з президентом Путіним. У нас немає непорозумінь. Якщо будь-які російські підрозділи перетинають кордони України, це вторгнення. Це включає і зелених чоловічків, і кібератаки, а також атаки у сірій зоні. Після цього настане жорстка економічна відповідь. Нагадаю, раніше Байден наголосив, що незначне вторгнення Росії може коштувати їй менше. Таке очільник Білого Дому заявив під час прес-конференції до першої річниці своєї інавгурації на посаді. Президент Володимир Зеленський відреагував у своєму твіттері, зазначивши, що незначних агресій і маленьких народів не буває. Держсекретар США Ентоні Блінкен сьогодні у Швейцарії зустрінеться з російським міністром закордонних справ Лавровим. Напередодні Блінкен провів кілька раундів переговорів у Німеччині. Головна тема – можлива агресія Росії проти України. Тетяна Логунова розкаже більше. Держсекретар США Ентоні Блінкен прибув до Німеччини, щоб поговорити про можливий напад Росії на Україну. З головною дипломаткою Німеччини Аналеною Бербок, яка і сама днями відвідала Київ та Москву, і ще з 2 європейськими колегами заради цієї зустрічі до Берліна прибули міністр закордонних справ Франції Жан-Ів Ле Дріан і заступник головного дипломата Британії Джеймс Клеверлі. Такий переговорний формат називають трансатлантичною четвіркою.
Ласкаво просимо до Берліна. Дуже рада вас усіх бачити. Берлінські консультації тривали кілька годин, почали у форматі четвірки, завершили розмовою віч-навіч, після якої Бербок та Блінкен вийшли на прес-конференцію і закликали Росію вжити негайних кроків для деескалації ситуації. Ми закликаємо Росію негайно вжити кроків з деескалації. Будь-які подальші агресивні дії матимуть дуже серйозні наслідки. Йдеться про збереження європейського мирного порядку, не менше. Він для нас украй важливий, і ми його захищатимемо. У нас чітка позиція. В разі, якщо російські військові сили перетнуть український кордон і вдадуться до нових актів агресії проти України, відповідь Сполучених Штатів, наших союзників і партнерів буде швидкою та жорсткою. Під вечір Блінкен зустрівся із канцлером Німеччини Олафом Шольцем. Переговори відбувалися за зачиненими дверима, але йшлося знову про Україну. Блінкен узгоджував позицію колективного заходу перед вильотом до Швейцарії. В Женеві він зустрінеться з російським міністром закордонних справ Лавровим. Ці переговори вже називають надважливими, адже від них залежатиме подальший розвиток подій. Тетяна Логунов, В'ячеслав Фролов, німецьке бюро телеканалу «Інтер». Україну запросять до сертифікації «Північного потоку-2». Про це заявив міністр енергетики Герман Галущенко, який перебуває з візитом у Брюсселі. Рішення ухвалили напередодні у Єврокомісії. Більше подробиць знає Олена Абрамович. Київ офіційно запросили долучитися до процесу сертифікації газогону «Північний потік-2». Із такою новиною після переговорів у Єврокомісії вийшов очільник українського Міненерго. Це теж офіційна позиція, яку ми отримали. Тобто ми будемо приймати участь безпосередньо в оцінці тої сертифікації, яка зараз відбувається в Німеччині. Відповідний запит до Берліна Київ подав ще торік у листопаді. «Нафтогаз» тоді звернувся до німецького федерального мережевого агентства із проханням долучитись до сертифікації газогону. Проте відповідь досі не надійшла. Крок нам на зустріч зробила Єврокомісія. Обіцяють у Брюсселі також допомогти Києву від'єднатися від енергомереж Росії та Білорусі і синхронізуватися з європейськими, зауважив міністр. Зараз ми на фінальному етапі, в цьому році ми плануємо пройти ізольований режим двічі. Це має бути зима і літо. І, в принципі, після цього вже ми підходимо до питання, що ми готові, ми показали енергосистема стабільність і готовність до об'єднання з енергомережами. Статися це може вже у 2023 році, каже Галущенко, і запевняє, з постачанням вугілля проблем не має виникнути. Наша держава готова до ізольованої від Росії та Білорусі зими. З Брюсселя Олена Абрамович, Віталій Коваленко, Європейське бюро телеканалу «Інтер». Наймасштабніші навчання за полярним колом проведе НАТО. В місії візьмуть участь 35 тисяч солдатів із 28 країн. Однак кількість військових може ще зрости. Маневри заплановані на кінець березня. Більшість із них відбуватиметься на півночі Норвегії. Цьогоріч країна прийме найбільшу кількість армійців за всю історію зимових навчань. Американських дипломатів на Кубі ніхто не атакував. Такі результати початкового розслідування ЦРУ. Йдеться про так званий гаванський синдром – таємничу хворобу, яка 2016-го вразила американських дипломатів та членів їх родин у Гавані. Серед симптомів були мігрень, нудота, провали у пам'яті та запаморочення. Після цього випадку про схоже повідомляли сотні американських чиновників у інших країнах. США висунули звинувачення білоруським урядовцям в авіаційному піратстві у зв'язку з примусовою посадкою літака Ryanair. Серед обвинувачених – гендиректор та заступник Державного управління аеронавігації Білорусі, а також двоє агентів білоруської держбезпеки. Нагадаю, літак Ryanair примусово посадили торік, 23 травня, в аеропорту Мінськ, мовляв, на повітряному судні бомба. Втім, з'ясувалося, що вибухівки на облавку не було, літак посадили, щоб арештувати білоруського опозиційного журналіста Романа Протасевича. Відновити ядерні та ракетні випробування погрожує Північна Корея. Мовляв, США здійснюють ворожі дії проти країни, тож оборону потрібно посилювати. Владу КНДР обурили спільні військові навчання США та Південної Кореї, розгортання у регіоні американського стратегічного озброєння, а також запровадження міжнародних санкцій. Лідер Північної Кореї Кім Чен Ын ще 2018 року оголосив мораторій на ядерні випробування, однак уже за рік пригрозив його скасувати. Нагадаю, лише за січень Північна Корея
Корея здійснила 4 запуски балістичних ракет. Поки що це все. Наступний випуск буде о 8:00. Тоді побачимось.